Увара, ще двоє невідомих напали на автомобіль швидкої допомоги. На спецлінію 102 близько 22 години до місцевого відділу поліції надійшло повідомлення, що в дворі будинку у мікрорайоні будівельники відбувається конфлікт між водієм карети швидкої медичної допомоги та парою перехожих. Група реагування патрульної поліції, яка прибула на повідомлення, встановила, що того вечора бригада швидкої медичної допомоги виїхала за викликом. Водій припаркував службове авто у дворі будинку. Там до нього підійшли невідомі чоловік та жінка і запитали, куди саме вони, до кого саме вони приїхали. Втім, водій відмовився повідомляти таку інформацію стороннім людям. Жінка вчинила сварку, у ході конфлікту почала наносити удари сумкою та ногами по автомобілю, а її товариш відривав дзеркала заднього виду. Таким чином вони пошкодили фару, дзеркала заднього виду та дверцята автомобіля. Після цього жінка і її супутник утекли з місця події. Відомості за цим фактом внесені до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події Варежського відділу поліції. Правоохоронці встановлюють усіх причетних до інциденту.